Випускниця Тернопільської обласної школи мистецтв Софія Пиріг вже знає, де складатиме мультипредметний тест. Дівчина отримала повідомлення з місцем проведення іспиту. Його, каже, можна прочитати в електронному кабінеті вступника. Не буду оголошувати свою дату, бо зараз воєнний час, і мені прийшло повідомлення, що я не маю права розголошувати це. Але я дуже рада, тому що нарешті я тепер знаю свій термін, я більш мобілізувалася, тобто я знаю, що мені треба підівчити, з яким обсягом часу. До мультипредметного тесту Софія готувалася з репетиторами та за вебінарами від Міністерства освіти. Каже, також проходила пробний мультипредметний тест. 120 хвилин на виконання недостатньо, вважає абітурієнтка. Українську мову, так, я можу зробити там за 20 хвилин. Наприклад, я математику, я не математична людина, і мені тяжко це робити. Я мушу посидіти, подумати, порахувати. Тобто я вважаю, що мабуть бути чуть-чуть більше, хоч 3 години часу, а не 2. Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк розповідає, на складання мультипредметного тесту в області зареєструвалися більше 7 000 абітурієнтів. Заради безпеки учасників тесту Міністерство освіти та Центр якості оцінювання освіти заборонили називати час і місце, де писатимуть іспит. Цьогорічні пункти тестування називаються по-новому тимчасові екзаменаційні центри. Умовою створення таких тимчасових екзаменаційних центрів була умова наявність сховища. Ми вибирали такі, де таке сховище є, або безпосередньо в цьому приміщенні, або недалеко. Основна сесія мультипредметного тесту стартує 18 липня, каже Юрій Шайнюк. Воно буде відбуватися впродовж 10 днів у першу та другу зміну, для того, щоб ми охопили якомога більшу кількість зареєстрованих учасників. Тестування відбуватиметься в період основної сесії, додаткової сесії і спеціально організованої сесії. Юрій Шайнюк розповідає, ті абітурієнти, які через війну виїхали за кордон, також зможуть скласти іспит. За його словами, за межами України зголосилися писати мультипредметний тест більше 12 тисяч осіб. Понад 20 країн Європи зголосилися приймати ці іспити на своїй території. Це при університетах, при посольствах, в залежності, як було домовлено. Більше того, ми залучаємо до цієї роботи і вчителів, які також з відомих причин залишили територію України і там знаходяться. Крім того, є країни, які зголосилися виключно виконувати цю роботу під час додаткової сесії, причому навіть країни Америки, тобто це і Сполучені Штати, і Канада. Нагадаю, мультипредметний тест міститиме завдання з 3 предметів – української мови, математики та історії України. Виконуватимуть завдання в онлайн-форматі. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.